30 років ми ходимо вулицями Незалежної України, але називаємо їх іменами чужих, радянських, нав'язаних нам героїв. Нам байдуже, тому що ми не знаємо, що це імена катів українського народу. Культурна деокупація починається з декомунізації і залежить від кожного з нас. Вітаю! Я Денис Казанський, і сьогодні я розкажу вам, за що Горький ненавидив українську мову і як поляк Володимир Антонович на довгий час став ідеологом українського національного руху. Ми перевіримо, як проходить декомунізація столиці. І разом з тим розповімо, чим перед нами завинили ватажки старого режиму та чиї імена насправді варті лишитися в історії України. А ви знаєте, як вулиця ця називається? Горького. А сейчас как? А сейчас, наверное, Антоновича. Ну, ви знаєте, як називається вулиця, де ми знаходимося? То всі знали, що це бульвар Горького. Антонович так непривично просто. Максим Горький. Придворний письменник Сталіна. Прославляв більшовиків та боровся проти української мови. Виправдовував табірних карателів. Проте доля дуже іронічна, тітонька, і цей романтичний образ російської душі згодом шокував увесь світ. Під час буремної громадянської війни стало ясно, що насправді несуть з собою неконтрольовані маси пролетаріату – смерть, ненависть, руйнування. У російській жорстокості є щось витончене, є у ній щось тонке, вишукане. Це одна з цитат з оповідання, яке було надруковано століття тому в Берліні і змусило стати дибки волосся європейців. Але найдивовижніше те, що автор цієї фрази не якийсь там емігрант, а класик радянської літератури Максим Горький. Якоїсь гімназії чи семінарії Горький не закінчив. Читати по складах його навчила мати. Уявіть собі, до 30 років він взагалі писав із жахливими помилками. І ця людина в майбутньому очолить спілку радянських письменників. З революційними ідеями юний неок познайомився в Казані. Туди приїхав, щоб хоч чогось навчитися в університеті, але не вийшло. Туди його не взяли. Проте в марксисти в той час брали всіх без розбору. У 19 столітті майже усе культурне життя Києва оберталося навколо цього університету. Тоді Святого Володимира, а зараз університету імені Шевченка. До речі, майже половина студентів тоді були поляками. Аж раптом усіх шокувала звістка. Група польських учнів плюнула на свій шляхетський патріотизм і вирішила віддано служити, ніколи не здогадаєтеся кому – поневоленому українському селянству. А підбив романтиків на це Володимир Антонович. Тих відчайдухів на чолі з Антоновичем принизливо називали хлопоманами, тобто селянолюбами. Дивовижно, але Антонович походив від поляків. Він народився недалеко від Києва, у родині збіднілих шляхтичів. І, звичайно, виховувався далеко не в українських традиціях. Проте українство так захопило майбутнього професора, що він жадібно почав дізнаватися про нашу історію і культуру. І якщо Горький до 30 років як мавпа тримав олівця в руках, то Антонович до 3-го курсу вже був ходячою енциклопедією. Хлопомани слів на вітер не кидали, підтверджували свої маніфести ділом, а отже взялися активно вивчати народ. Як тільки наставала літня спека, вони збирали речі, сідали на воза і їхали на село у пошуках пригод. І у селі їх цікавили зовсім не молодиці. Етнографія, фольклор, слов'янський побут – ось що було у фокусі уваги молодих науковців.
Горький намагається завоювати популярність в Європі, але та писанина не цікава прогресивним європейцям, тому вкотре довелося їхати на немиту батьківщину. І тут більшовики знову вирішують використати письменника і починають тягати його по всій СРСР та показувати п'ятирічку за 3 роки. Завезли і на Соловки. Радянський концтабір шокував Горького. Від побаченого навіть у нього волосся ставало дибки. А потім повернувся до Москви і написав. Робота чекістів в таборах наочно показує гуманізм пролетаріату. Гуманізм, який об'єднає трудовий народ в єдину братську сім'ю, в єдину творчу силу. В рік, коли Ленін лише народився, Володимир Антонович вже став доцентом кафедри університету, в якому навчався. Це й не дивно, адже його знання були настільки потужними, що не передати багаж наступним поколінням було б злочином. Михайло Грушевський – перший президент України. Але мало хто знає, що саме Антонович був першим науковим керівником цього бородатого дядька. Професора навіть називали пасічником, бо він збирав бджіл, тобто молодих науковців і громадських діячів, які згодом мали дати мед, тобто розвинуту українську науку та культуру. Головною метою Антоновича було довести, що українська нація є. І зрештою він здійснив дуже важливу історичну місію. Він обґрунтував із використанням усього арсеналу сучасної науки, що українці є окремим самодостатнім народом зі своєю неповторною історією, мовою та культурою. Саме він розвинув теорію про громаду як основу українства. Мовляв, ми українці споконвічно демократичні. Цю ідею згодом продовжив і Грушевський. Ось що писав про Антоновича видатний історик Борис Крупницький. Про нього казали, Антонович через київську громаду тримає під своїм впливом увесь український політичний та культурний рух у межах Російської імперії. Горький теж добре знав, що таке труд, і через це зненавидів його. З трибун він брехав, що труд – це джерело усіх радощів, але сам ніколи не працював, якщо не рахувати його літературний труд, і жив у розкоші. Це роман «Мать», найвідоміша книжка Горького. Комуністи захотіли, щоб про цю книгу дізналися в Україні, тому наша Академія наук звернулася до Горького з проханням перекласти роман українською. Втім, автор відмовив і назвав українську мову не мовою, а наречієм. Знайома риторика. Чи не так? Антонович обстоював культурницьку програму, вважав, що ніяка революція не змінить становище народу без відповідного освітнього і культурного підґрунтя. Наприкінці 19 століття він з однодумцями заснував всеукраїнську політичну організацію, що мала об'єднати українців усієї Російської імперії. Останні роки життя інтелектуал працював у Ватиканському архіві, де знаходив багато матеріалів з історії України. В самому серці Києва через 85 років усе стало на свої місця, і український патріот Володимир Антонович, так би мовити, ідеологічно переміг сталінського прихвостня Максима Горького. Сьогодні ми перевірили хід декомунізації ще однієї вулиці столиці. І як бачимо, старих табличок тут чи не найбільше. Схоже, міська влада взагалі не збирається наводити тут лад. Отже, прослідкувати за тим, щоб від табличок з Горьким залишився лише гіркий присмак, доведеться нам самим. З вами був Денис Казанський. Побачимося на наступній вулиці.